8 в Україні. Говоримо і далі про головні події. На тепер я Катерина Стрибкова. Доброго ранку. Сьогодні 7-ма річниця героїчної оборони Донецького аеропорту. Вона тривала 242 дні. У новітній історії України захист литовища став символом відваги, доблесті та професіоналізму українських воїнів. 20 січня 2015-го, після кровопролитних боїв, загарбники підірвали колони, які тримали перекриття терміналу. Загинув 41 військовослужбовець. Наступного дня сили АТО почали вихід через руйнування об'єкта. Сьогодні та завтра в Україні відбудуться заходи вшанування героїв. Путін може знову вторгнутися в Україну, але він не хоче повномасштабної війни. Таке заявив президент США Джо Байден під час прес-конференції до першої річниці своєї інавгурації. На його думку, очільник Кремля має щось зробити, бо досі не може змиритися з розпадом Радянського Союзу, який вважає найбільшою трагедією в історії Росії. І в такий спосіб намагається знайти своє місце у цьому світі між Китаєм і Заходом. Я вважаю, що Путін не хоче повномасштабної війни. Це по-перше. По-друге, чи вважаю я, що Путін хоче перевірити реакцію Заходу, США і НАТО на можливу агресію? Так, думаю, він перевірятиме нашу готовність. Але я знаю, що він заплатить велику і серйозну ціну, якщо він не змінить своїх намірів уже тепер. І я думаю, він усе життя шкодуватиме про таке рішення. Імовірну загрозу вторгнення Росії і перестроги західних партнерів прокоментував президент Зеленський. У зверненні гарант закликав українців не панікувати, бо в очікуваннях загрози країна живе з 2014 року. І в разі чого зможе протистояти. Україна не хоче війни, але Україна повинна завжди бути готовою до неї. Не боїться, бо захищає свою землю. Не здасться, бо це наша земля, тікати нікуди. І це не новина. Україна постійно посилює свої оборонні можливості. Сьогодні Володимир Зеленський розпочне дводенний візит до Польщі. Запланована зустріч із президентом Анджеєм Дудою. Глави держав обговорять безпекову ситуацію в регіоні та загрози з боку Росії, повідомили в Офісі президента. Ще 2 місяці у СІЗО. Суд продовжив запобіжний захід 16-річному Миколі Харківському. Саме він, нагадаю, був за кермом «Інфініті», яке на шаленій швидкості на перехресті знесло іншу автівку. Водій тоді загинув на місці. Напередодні мало б відбутися перше підготовче судове засідання, утім суддя взяла самовідвід, інша пішла на лікарняний. Докладніше розповість Світлана Шекера. До зали суду Миколу Харківського заводить конвой. Хлопець не приховує посмішки і з журналістами небагатослівний. Без коментарів. Адвокатка Харківського вкотре змінює лінію захисту. Якщо на початку процесу казала, що за кермом «Інфініті» був не її підзахисний, потім сам підозрюваний виправдовувався, що не спрацювали гальма, то тепер, коли прокурори мають на руках результати генетичної експертизи з підтвердженням, що авто вів саме підліток, адвокатка Данилова знаходить інше виправдання. Проверял состояние данного автомобиля, его скорость. Он хотел проскочить на красный свет, и он нажал на газ быстрее, чтобы успеть пролететь на вот этот вот. И так вот произошло ДТП. Близко півхвилини пройшло з того моменту, коли загорівся червоний колір. І це встановлено відповідною експертизою. Тут ми говоримо про те, що червоніше вже не може бути. Микола Харківський, за словами адвокатки, провину свою визнав. Та в суді поводиться зухвало і нахабно. Радосно, да? То есть настолько там пусто, что ты вот сидишь и улыбаешься, да? Ты ж прощения просил, да? Когда впервые там оказался. На камеру. Зачем ты мне улыбаешься? Посмертна експертиза Ігоря Носова, загиблого водія «Шевроле», виявила в його крові майже 4 проміли алкоголю. На цьому тепер і акцентує увагу захист Харківського.
Утім, родина загиблого вважає це абсурдом. Такий чоловік не буде стояти на красний сигнал світофора, дожидаючись зеленого. Дома був порядок. Дома були судочки, які він підготував на роботу. На наступний день йому виходити. На перебіг справи результати посмертної експертизи не вплинуть, кажуть у прокуратурі. Бо водій «Шевроле» правил дорожнього руху не порушував. Однак це дасть змогу Харківському, якщо його визнають винним, ухилитися від цивільних позовів. А йдеться про 4 мільйони гривень. Мати Миколи Харківського теж була на суді. Та до кінця засідання не досиділа. Батьки, звісно, несуть відповідальність. І я дуже важко це переношу зараз. Відповідати за дії сина батькам доведеться за двома статтями Кримінального кодексу. Допуск неповнолітнього до керування автомобілем та невиконання батьківських обов'язків. Суд продовжив запобіжний захід Миколі Харківському. Наступні 2 місяці він пробуде в СІЗО. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». Уперше в Україні медики пересадили печінку однорічній дитині. Найскладнішу у світі операцію зробили львівські лікарі. Як почувається маленький пацієнт, розкажуть наші кореспонденти. Артемові зараз рік, і малюк уже 7 місяців живе з печінковою недостатністю. У дитини вроджена атрезія жовчовивідних шляхів. В нього жовчні шляхи забиті, і до жовча не доходила їда. Єдиний шанс на повноцінне життя – трансплантація печінки. Проте ніхто з батьків чи родичів дитини як донор не підійшов. Почали шукати неродинного і знайшли на Вінниччині. Там чоловік помер від розриву аневризми в головному мозку. І родичі погодилися передати органи. Печінку до Львова терміново доправили гелікоптером. Операцію зголосилося провести львівські медики разом із колегами з Києва. Таких пересаджень малюкам в Україні досі не проводили. Це дуже страшно, коли... залежить від чиєїсь смерті, залежить життя твоєї дитини. В операційній уже все готово. Виймемо з дитини хвору печінку і поставимо замість неї, пришиємо кусок здорової. Це довга операція, так? Дуже довга. Операція тривала 12 годин. Ми все зробили, як і повинно бути. Тобто ми подивилися кровотоки всі хороші. И артериальное, и венозное, и аллографт выглядит печеночный неплохо. Пока все в порядке. Да. У нас хлопчик сильный, и все будет добре. С Божьей помощью будем чекать на хорошие новини. Зараз Артем ще в реанімації під пильним наглядом медиків. Стан хлопчика стабільний і найголовніше, кажуть лікарі, орган працює. Але попереду ще тривала реабілітація. Анна Каменєва, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. Новий уряд Чехії скасував обов'язкову вакцинацію проти ковіду. Минулого місяця ще за попереднього прем'єра Андрея Бабіша схвалили наказ, який зробив обов'язковим щеплення для людей за 60, а також медичного персоналу, поліцейських і пожежників. Документ мав набути чинності у березні. Новий уряд на чолі з Петром Фіалою вважає такі заходи перебільшеними, бо майже 90% людей, які підпадали під обов'язкову вакцинацію, вже імунізовані. До закінчення пандемії ще далеко, тож розслаблятися не варто, застерігають у Всесвітній організації охорони здоров'я. Там закликали світових лідерів реально оцінювати загрозу штаму Омікрон. Мовляв, цей варіант дуже небезпечний, навіть попри те, що перебіг захворювання може бути легшим, аніж від інших мутацій. Не обманюйте себе. Омікрон призводить до госпіталізації та смертей. І навіть менш серйозні випадки захворювань створюють навантаження на медустанови країн. Минулого тижня омікроном інфікувалося ще 18 мільйонів людей у світі. Такий сплеск захворюваності може призвести до появи нових мутацій коронавірусу. Французькі вчителі закликали до 2-го страйку на знак протесту проти ковідних обмежень. За їхніми словами, санітарні протоколи, запроваджені у школах, порушують звичний перебіг занять. Діти постійно змушені здавати тести на ковід. Це демотивує їх приходити на навчання. Минулого тижня під час 1-го загальнонаціонального страйку половина шкіл в Україні не працювала. 7 місяців умовно та штраф 20 євро. Таке присудив грецький суд жительці міста Волос, яка майже весь минулий рік не пускала свого 11-річного сина до школи, побоюючись, що він підхопить там коронавірус. Слухання відбулося на тлі урядової кампанії щодо батьків, які через пандемію відмовляються відправляти своїх дітей на навчання. За новими законами, тепер їм загрожує до 2 років за ґратами та штрафи.
Він походив до школи кілька днів, а потім я почула, як зросла кількість інфікованих, тож припинила водити його до школи. А також меншого сина – до дитсадка. Я лише хотіла захистити своїх дітей. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00, тоді побачимось.